Будівництво водогону «Інгулець» Південне водосховище розпочалося 5 місяців тому. Першу нитку водопроводу запустили за кілька тижнів. А зараз зводять насосні. Перед початком будівництва русло Інгульця змістило тимчасовою дамбою. Аби не заважали ґрунти та ґрунтові води, встановили спеціальні шпунти. Зараз у нас відбувається будівництво, армування стін насосної. Ми вже залили основну плиту, яку було використано 3700 тисяч метрів кубічних бетону. Після зведення станції тут встановлять 6 насосів. Вони качатимуть воду з річки Інгулець і подаватимуть її Південне водосховище. Насоси будуть працювати під водою. 4 будуть основні, 1 аварійний і 1 резервний. Коли, не дай Бог, буде блекаут, то буде вмикатися аварійний насос і буде подавати воду, щоб не було зупинки. І далі 4 нитки пішли наверх туди по трасі і в Південне водосховище. Будують водогін склопластикових труб. Вони більш надійні та мають довший термін експлуатації, кажуть фахівці. На цій ділянці їх монтують з'єднувальною муфтою. Бригади займаються очищенням з'єднаних швів, вимиванням труб водою та змазуванням і направленням через кран. Влаштовують по геодезичним міткам і способом затолкування навантажувачем направляють труба в трубу. Якщо зрівняти з поліетиленовим, там пайка швів займає багато часу. Дані труби монтуються набагато швидше. За кілька кілометрів будують насосну станцію номер 2. Льють стіни з бетону та монтують отвори для заводу технологічного трубопроводу. Це, виходить, марш-зал, це там, де буде перекачка води. Тут поділено на 4 захватки. Вже, грубо говоря, стіни по марш-залу на 100% залиті. Осталося тільки перекриття. Ми зараз будуємо там, вигороджаємо опалубку і заллємо там бетон. Щодня цей водовід постачатиме 400 тисяч кубічних метрів рідини. Він забезпечить проточно 70% населення Кривого Рогу. За роки незалежності України з таким будівництвом наші фахівці не стикалися жодного разу. Це наймасштабніше будівництво водогону. На жаль, це сталося тому, що у нас в країні був розрушено Каховське водосховище, яке забезпечувало водою, якщо так порахувати, це більше 1 мільйона людей брали воду саме для цього водосховища. Тому цей водогін вирішує питання постачання води для населення Дніпропетровщини. Повноцінно запустити водогін «Інгулець-Південне водосховище» планують вже до кінця цього року. Світлана Пархомук, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».